Роман Тузяк – власник авто на іноземній реєстрації та представник громадської організації «Завтра». Його разом з іншими автомобілістами не влаштовує ситуація, яка нині склалася з розмитненням транспортних засобів. Є проблема найбільше в тому, що немає якоїсь, по-перше, навіть по тих прийнятих уже законах, немає якоїсь такої процедури чесної гри. Тобто людина, якби хоче навіть та, що яка вже, допустимо, готова розмитнити по тих ставках машину, вона бере, сідає калькулятор митний, рахує, що їй хватить грошей. Так, вона їде на митницю, їй там нараховують митну вартість в 2-3 рази більшу цього автомобіля. Плюс там послуги, брокерів, то все, тобто виходить ціна, яка деколи в 3 рази перевищує вартість. З власниками автомобілів на іноземній реєстрації у Львові зустрівся народний депутат України, один із лідерів руху нових сил та кандидат у президенти Юрій Дерев'янко. Він має власне бачення того, як вирішити цю проблему, враховуючи інтереси простих громадян. Я зареєстрував законопроект 9352, який зараз дає можливість на 3 місяці зупинити дію цих законів. Зупинити принцип застави, який зараз застосовується для транзиту, а також звільнити від відповідальності тих людей, які за цей період часу дії цих законів вже потрапили в адміністративну відповідальність за механізм транзиту. Дерев'янко переконаний, на електромобілі податки повинні бути нульовими. Якщо говоримо про решту транспортних засобів, то 10% на всі інші автомобілі, а як проміжний перехідний період до того часу, поки я сподіваюся, що наступного року люди посунуть цих всіх представників олігархії з парламенту, на цей проміжний період зараз внести зміни, щоб максимум до 37-40% розмитнювати автомобілі.